квіточки. Такі вони вже осінні, такі свіжі. Мухи до них тільки злітаються якісь на цю їхню красоту. Ох, і квіточки. А це та що розсада, що я вирощувала. Ну, вона вже воно там і ягоди пускає, і росте тут, бо поливаю. І нема куди її посадити. У землю цю посадити страшну таку. Засохшу. Що з неї буде? Не знаю. То добре воно в стаканчиках, воно. У стаканчиках та прийду, полюю. Воно вже тут і цвіте, і ягоди пускає. Ну, що це таке? А посадити у землю щось, щоб воно пропало, засохло, згоріло там. Може, якісь дощі будуть, може, після дощів, може, щось поміняється. Хай вже потерпить. Трошки прийдеться потерпіти. Ось така розсода в мене. Да, зараз така виноградна пора. Боже, який він солодкий, що оси од нього і бжоли, й оси напали на цей виноград. Він хоч такий наполовину й дикий, але який він солодкий, га? Йому вже за 30. Як він гарно аж засвів таким кольором красивий. Ох, красивий. Ох, які ще вони гарні ці виногради. Ох, і виноградик. Ну, це ж зараз, як він такий гарний. Можна його рвати. І користуватися ним. Не знаю, я вже не пам'ятаю стільки років, як я відмовилася від цукру, від цієї синтетики. Просто я знаю, що відбувається з організмом. О, і я його не можу. Воно мені не лізе, той цукор. І от шукаєш таку насолоду собі. От таких чудових ягодах. Ох, і ягоди. Ох, які ж вони налиті сонцем, га? Яка це красота. Красота. Так, на мене напали оси. Це капець. Я ж тільки поставила. Боже, що робиться? Треба тікати звідси, забирати це все. Ось виноград солодкий, солодкі яблука. А ну киш отсюди, ва, геть. Ох, зараз вони мені дадуть. Ох, зараз я добалакаюся. Зараз швидко забирати і тікати. І оце ставить води налить у каструлю, і хай воно потихеньку накипає, накипає. Оце солодо цей википить у воду. І тоді такий виходить компот. Ну, попробувати моя кислоти трошки додати. Ну, кому як. І виходить такий компот натуральний. Можна цілий день ходити і пити його. Яке воно корисне. Яке воно смачне. Яка це красота. Оці мухи, вони недаром тут злі такі. І літають. Щас я його швидко захвачу. Ой, та капець мені буде зараз. Оце вони мені щас зроблять. Так, ну все тоді. Треба робити, щоб вони не бачили, бо зараз, але ж, якби ще швидше похолодало хоч трохи, то, може, біг не було. А так ось сонце і їхня така погода, що вони літають, як скажені такі. Жруть, жруть цей солод, крадуть, скрізь їх повно. Так, ладно, побігла я, тікаю я одних і варю собі цілющий компот. Добрий, цілющий. Ох, красотіща! Так, всім смачного! Тікаємо від ос.
і вітер, і хмари йдуть, і таким прохолодним вітерцем наче повіває. А ми все чекаємо. Написано «Гроза, гроза». Коли ж воно що-небудь буде? Коли ж нам стане легше дихати? Ну, пилюка, пилюка, пилюка. Коли ж воно хоч трохи нам прийде вже те полегшення? Так, то все надіємося. Пізній виноград. Хороший. А тут як поливаю селеру, яка поросла, а? Не знаю, як корінці, але листя тут дуже гарне. А що там буде під корінцем, інтересно, сильно. Чи там щось буде, чи не буде. Ну, поливається вона тут кожного дня. Кожного дня поливається. І, можливо, щось і виросте. От так, то ще я таке думаю. Воно мені таке пахуче оце. Та ще настільки воно корисне. Ну, нехай росте. Ну, сюди приходити красоту знімати. Ось, пару днів назад обірвали, червоні були. Потім я взяла листя лишнє, пообрізала, полила гарно. Дуже пару днів. І воно як зачерпнуло. І як світиться на сонці. А? Надо ж таке. Ну, даш таку красоту, да? Ну, тільки для краси. Для краси доглядати, тримати, щоб такі гарні ягоди були. О, які вони красиві, а? Ой, ще такі великі. І цвіте собі, цвіте. І росте, і цвіте. От яка клумба, а? Справжня клумба. Надо ж таку красоту создати природа. О, о, яка ж гарна, а? Яка вона, та мені їх жалко і рвати. Вони такі красивенні, такі красиві, хай собі живуть. Ох, і гарні, а? Ну, надо ж такі ягоди, щоб були у природі. Яка красота, ще й сонечко на них світить, як їм тут добре. Ну, нехай живуть, хай покрасуються ще. Може, прийде час, я їх зірву. От така красота у мене. Ходю сюди, завжди дивитися на цю красоту. Всім гарного дня, теплого та мирного.